Це Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Вітаємо вас, Іване. Да, вітаю, студія, вітаю. Добрий день. Як ви оцінюєте ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку, оскільки є багато протирічних даних звідти і про якісь успіхи росіян, і про провали росіян, знову ж таки, на цій ділянці фронту, і про небезпеку, яку вони там створюють, також є різні оцінки цієї ступеня цієї загрози. Як вам здається, що там відбувається? Ну, недооцінювати не будемо. Ми бачимо, що січня місяця росіяни там накопичили значні ресурси. Ну, почали накопичувати. Наші військові все це бачили, чудово розуміли. І зараз відбувається процес стримування росіян, скільки це можливо. Звісно, є там певні успіхи в них, але ще раз, всі успіхи або невдачі росіян, це повинні коментувати тільки виключно наші офіційні особи, оскільки бувають, ну, ви краще за мене знаєте, багато таких моментів, коли одне невеличке селище або позиція по декілька разів на день може переходити з рук в руки, і там цивільне населення не встигає. Так ми взяли його чи не взяли? Чи ми залишили його? Що відбувається? Взагалі не зрозуміло. Тому зараз там відбуваються такі дії, щось там, ну, є в них успіхи певні, наші військові постійно їх відтискають, але ще раз, 100 тисяч військових, да, там скільки, 900 танків називалося, 1500 БМП, ну, різних броньованих технік, одиниць, це дуже-дуже багато. Я бачу особисту ситуацію, це шпагат, як для них, так і для нас. Тобто тут називається, хто пересидить в шпагаті, для кого це більш комфортніше. Росіяни намагаються створити нам велику точку напруги, да, ось на цій ділянці фронту, щоб ми позабирали всі свої резерви, попалили там, да, щоб наш наступ на півдні завалився. Ну і ми розуміємо це, тримаємо росіян в такому шпагаті, де в них там на сході велика кількість людей, на півдні вони намагаються передавити ситуацію траншеями, мінними полями, сподіваючись, що цього вистачить, щоб нас зупинити. Пане Іване, а от в цій ситуації, наскільки раціонально, на вашу думку, з боку тих же росіян, маючи справу з українським наступом на півдні, в районі Бахмута, наступати самим на іншому напрямку? Ну, ви казали про шпагат, зрозуміло, але от чи не можна перехитрувати самого себе в цій ситуації? Коли в тебе потихеньку валиться оборона десь не так швидко, як нам хотілося б, а ти ще наступаєш в іншому місці? Ну, дивіться, ми ж з вами зміркуємо з військової точки зору, да? Ви правильно це кажете, а в Росії ж є ж політика. Політики там частково, вони там, їхнє слово зверху, да, знаходиться. Треба тримати, наше тримати. От треба, сказав, да, як Бахмут, треба його взяти. З якою метою? Що це вам дає? Навіть вони самі казали, там чого вона нам не дає, да? А от, ну, треба взяти, якесь сакральне значення. Ось це сакральне, це постріл ногу в голову і по кругу. А на вашу думку, що може цю ситуацію змінити, от цього шпагату, як для Збройних сил України, так і для окупантської армії? Які події можуть переламати хід бойових дій на цій ділянці фронту? Ну, от сьогодні, буквально там скільки годину тому, я побачив повідомлення. Ну, звісно, це від західних джерел, що Україна прийшла до нової фази, там по-новому рухається, там є просування, але, ну, треба дочекатися повідомлення Ганни Малєр. Вона точно скаже, що відбувається насправді, наскільки це можливо дійсно казати. І коли ми побачимо дійсно прорив на півдні, я так вірю, що росіянам доведеться, да, забирати якісь частину підрозділів зі сходу і в аварійному режимі, в такому пожежному режимі кидати їх на південь, щоб закривати всі дірки. Бо зараз сподівання в росіян здебільшого це на фортифікаційні споруди і мінні поля, і все. А якщо росіянам вдасться десь прорватися на цій ділянці фронту, де вони зосередили свої сили, я маю на увазі прорватися якось більш-менш масштабно, тобто створити реальну загрозу просування, наприклад, далі на Донецьку та Луганську області, то що це буде означати для Збройних сил України? Ну, це буде, ну, не дуже приємно, але я впевнений, що такі всі розрахунки у нашого генштабу є розуміння, а що буде, якщо, да, і там по 2-3 варіанти на кожний варіант розвитку подій в нас є запасний. Тобто ми ж не росіяни, не так, що, ну, пішли там, да, там за 3 дні все зробимо, а далі як карта ляже. Тобто все ж розраховується. Дякую вам, Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на прямому відеозв'язку, і, дякую. На його думку, Генеральний штаб Збройних сил України контролює ситуацію на Куп'яно-Лиманському напрямку. І в Я разі, тут якщо додав би про доведеться цей напрямок, буде реагувати.
що, ну, це чисто теоретична думка мені прийшла, така, що те, що ми називаємо зараз нашим контрнаступом, насправді, з точки зору військової термінології, є наступом, а от на Лиманському напрямку, при певному збігу обставин, якраз може відбутися контрнаступ, коли після того, як цей наступ противника захлинеться, то наші війська теоретично, я не кажу, не немає жодної інформації про плани Генерального штабу, але теоретично може статися так, що саме там українці перейдуть в контрнаступ і, ну, наскільки це вигідний напрямок, мені теж важко судити, але тим не менш теоретична можливість цього цілком є. І також від себе додам, що я вчора побачив багато різних реакцій, хоча є дійсно новини, які я дізнався там особисто від військових, які не надто приємні для нас, але така реальність, але нічого страшного там немає, на цьому напрямку не бувається. Тобто дійсно на певних ділянках фронту дуже і дуже важко зараз, але з іншого боку, я думаю, помилково сприймати ситуацію там, що ми десь втратили якийсь кілометр там території чи якесь одне село, і це вже робити з цього трагедію і так далі, оскільки, враховуючи, який масив сил накопичений із нашого боку, із їхнього, перехід території із рук в руки, дійсно інколи впродовж доби, це абсолютно нормальне явище, тому треба довіряти офіційним джерелам, довіряти Збройним силам України і, звісно, стежити за цією ситуацією, у чому допомагаємо вам ми.